head and my horizon, asking to find a place I can lay my eyes on. A dragon's head face up beside him, is there a myth I can find to confide in on? Put on your horizon, oh, come put your own mouth on me underwater. Cause it'll all in a moment wash away. Добрий ранок, добрий день всім, привіт. Сьогодні ми приїхали в Upstate. Значить, багато у нас сьогодні планів погуляти в лісі. Перше ми відвідуємо броварню. Гарно так. Тут є піца. Винарня, точніше. Тут є піца, є вино. Мама буде пробувати вино. Ми будемо пробувати з Марчиком піцу. Так, Марчик? Де? Там навіть така на дровах піч. Там роблять вони свою піцу. Цікаве місце таке. Гарна погода, якраз осінь. Ліс сьогодні має бути. Такий вон червоний. Поїдемо в парк. Такий. Трошки далі, мінут 20. Ну і ще й заїдемо в кінці на ферму. Візьмемо молочка. Коротше, говоря, далі буде. Так, воно тут все виглядає. Тут ми, мабуть, піцу будемо замовляти. Ну, ну зараз розберемося, будемо знімати. Ну, коротше, от тут вибір сирів, всяких закусочок. Тут вибір вина, ми з мамою взяли собі 4 вина попробувати. Самі такі, що самі ходові, скажімо. Зараз попробую, візьмемо, може, вино собою додому. Там зараз замовимо піцу. І сядемо, дивимося за столик. Так, Марчик? Марчику, сонечко світить. Так? Так. Тут вон. Замовили піцу. Дядько робить нам піцу. Так, підемо зараз, садимо на столик десь. Угу. Поїмо, поїдемо далі. Це все? Ну все. От ми зайняли столик, замовили дві піцу. Мама взяла вон такі от 4 піна. Ну як, це тестінг. Проба. Зараз поїмо. Поїдемо далі. Гарно тут так. Мама, розкажи, як тобі вино біле. Кисловате було, так? Сухе. Це яке те ще одне біле, да, наливаєш? Ну, видно, напевно, правда, біле? Чи ти думаєш, це червоне вицвіло? Мало ли, може, GoPro скажає. А може, хтось бельтонік якийсь буде дивитися? Бо на чорно-білій екрані. Це яке? Це таке трошечки... Взагалі такий запах, як яблучний, як яблуко якесь, такий. Чого собі? Воно, типу, кислуватий, таке, типу,
Цікаво, чесно. Це добре смачно. Нам дали стакан такі з емблемою їхні. Робіберо Вайнері називається. Звук. Зараз буде звук, Марчик тут керує. Тут вон виноград росте. Коротше говоря, отак якось. Це, мабуть, кабарне, бо воно легеньке дуже. Для терки. Останнє має бути крепке. Кабарне, да, це? Ммм, зараз стікається. Аж смачне, так? Так. От такі от краєвиди тут. Ми зараз вже їдемо той. Отой, виходить, ліс ми їдемо, туди, в гори. Дуже гарно. Парк ліс, да, Марчик, бачиш, як гарно? Ще класно тут. Зараз особливо восени. Дуже гарний пейзаж. Закрити на суботу, неділю там гуляти би багато із-за коронавіруса, кажеш. Там таке класне місце, я хотів на дроні політати. Коротше, загружу фотку. Що тебе? О, де машини зупиняються, де люди гуляють. А? Отут зупиняються люди, йдуть гуляти, бо нікого не пускають. Ні, ми далі зупинимося. Але ні, просто. Які кольори, подивіться, як гарно. Ну, уби. Не вийшло. Ну, нічого, зараз пройдемося, десь тут погуляємо в іншому місці. Зараз, я думаю, що отут. Отут ми і станемо, підемо погуляємося трошки по лісу. Коротше, приїхали ми на ферму. Взяти молочка. Масло. Що це? Порядок на волі? Чисте. Тут колись коровки були, десь їх позаганяли. В чому прикол цієї ферми? Що? Тут заходиш і все робиш сам. В холодильниках, значить, продукція. Тут м'ясо, вон курочки є, до речі. Банки. Здаєш, ми нас ще з минулого разу, ми десь тут останній раз, десь рік назад, може, вішали. Тут свинка. Марчик ще маленький був, ми сюди приїжджали. Тут записуєш, скільки що береш, рахуєш, лишаєш. Ну, коротше, тут тебе сам рахуєш і чесно все віддаєш. Тут в нас мед, ну, не в нас, а в них. Яєчка, сир дома і все тут домашнє. Йогурт, ну, сметанка. Молочко є. Коротше, тут овочі. Овочі, картопель, там чесночок. Коротше, все домашнє, все з ферми, але тут сам собі рахуєш і записуєш. М'ясо, звісно, але це слухай. Сало є. 10 доларів, так? Бачиш, там. Тоненьке таке. Тоненьке сало, так. Коротше, зараз ми щось купимо, да й будемо їхати далі. В той парк не попали, знайшли інший. Ну, не такий, звісно, живописний, як той. Але теж гарний, поїдемо туди, погуляємо. Коротше, далі буде. Коротше, в один парк приїхали, нас не пустили, в другий парк нас приїхали, не пустили. Приїхали отакий от локал парк. Марчик захотів дитячу площадку. Знайшли, загуглили. Зараз будемо спускатися з суперкрутої горки. Ого! Нічого собі! Така супершвидкісна! Стикаєш, тобі його можна ноги собі себе. І тримаєш його, так ми разом спускалися. Мені страшно. Їдемо сюди. Там не... Тут краще. Там, типу, там
заносить, що це капець, але тут саме круто. Да? Роздавлю Марчика ще. В нього маєш сідати. Ага! Поїдем? Поїдем. Ну, поїхали. Поїхали. Тримайся, Марчик, добре. Клас. Класно? Ти тебе знімав? Ні, ноги. Ноги наші. Поїхали ще раз? Ще їду. Ще раз їду. Кукуню духов. Кукун. Теніс грають там. Хотів дроном тут політати, тут аеропорт рядом, не можна взлітати. Коротше, сьогодні день такий непонятний. На рахунок польотів і на рахунок парків. Ну, але тут пограємося, полазимо собі. Там річечка навіть якась є. Зараз підемо туди, так? Ще раз. Зараз будемо спускатись. Чекай, Марчик. Мама. Мама є. Мама є. Так, зараз чекай. Сідай. Опа. Тато сідає. Марчик сідає. Поїхали. Все, їдем? Так. Де поїзд? Тут. Тут поїзд їздить? Тут поїзд їздить? Це бордюр. Йдемо до річки. Йдемо до річки. Йдемо до водички. Ні-ні-ні, давай руку. Ще хочеш спускатись? Ну, короче, йдемо ще покатаємось, потім будемо там до річечки. Ось така тут річечка ще тече. Річка? Угу. Кого ми можемо тут зустріти? Пеликан. Кого? Пеликан. Пелікана? Чи рибики якісь? Рибики, де на воді вики. Кат. Муха. Мошка. Мошка. Мошка літає. Над нами літає мошка. Йдемо туди на міст? Так. Давай, Рок. Отут. Так, така у нас сьогодні прогулянка вийшла не так, як планували з тим парком. Там дуже гарно. Звісно. Сказала, що таки збронювати треба місце і тоді нас пустять. Тобто зарані хто бронює, щоб не було великого скупчення людей. Ми його діла. Міст. Річечка. Така невеличечка. Якесь бейсбольне, футбольне поле. Такий парк для місцевих. Пішли. Зараз будемо їхати додому. Помаленьку. Що? Туди хочеш? Ну, йдемо туди ще. Пройдемось. Будемо їхати, так? Так що якось отакий день вийшов. Гарно. Ні, все одно. Нормально з'їздили, побачили. Бо тут взагалі дуже гарні дерева. Мама вон сидить на лавочці. Так. Вон там, вон, бачиш, вон там сидить мама. Вон там? Так. Ми йдемо тут полазимо. Вон там? Ну все, дякуємо за просмотр, далі буде. Коротше, в ітозі ще отакий парк знайшли. Приїхали по приводу на річка Гудзон. Вон, класне таке місце. Про сонечко заходить. Містечко називається Бекон. Вон, ми через той міст переїхали, вон там місто. Ми отам були на тому березі. Бекон Пайнс. Бікон? Да. Бікон. Класне місце. Марчик, тато казав, що тут клас? Ось таке ще знайшли. Прикольно. Ну, кораблик пливе.
якраз сонечко заходить. Прикольно. Що там? Водичка льопає? Все, то вже кораблик приплив, бачиш, не льопає водичка. О! Класно, звісно, що приїхали. Сюди заскочили, що таке містечко. Містечко. Знайшли, яке скрасилось сьогоднішній парковий день. Так, батарейки. Водовики. Це вики. Вики. Великий камінчик. Так. Поки далі. По черзі тут. Це є. Це є. Дивіться, тут куча камня, тут багато камня. Коротше, сидимо. Проводжаємо сонечко. Ми з Марчиком так сидимо. Мама ззаді нас. Такі барви гарні, вон, особливо на горах дерева вже. Червонік. Коричневий, жовтий. Зараз як сонце заходить, то взагалі класні кольори. Прикольний. Прикольне місце біля водички. І будемо зараз їхати додому. От такий от сьогоднішній випуск вийшов. Щось вийшло по плану, щось не вийшло. Як то кажуть, все одно вийшли з того, що приїхали, якесь прикольне місце знайшли все-таки. Так що якось так. Так що дякуємо за просмотр. Далі буде. Марчик, скажи. Далі. Далі буде. Все. Всім па-па. Всім па-па. Молодець. Between my head and my horizon, scan to find a place I can lay my eyes on. A dragon's head, a face of Poseidon. Is there a myth I can find to confide in on? Put on your horizon, oh, come put your own mouth on me underwater. Cause it'll all in a moment wash away.